Він класно вас всіх зніме, але в нього фокус наводиться тільки лише на те, що гарно посміхається. Ваші оплески нашому оператору, будь ласка. Давайте поаплодуємо нашій іменинниці сьогодні. Тому ми сьогодні тут і зібрали. Давайте підтримуємо оплесками. Круто, ну що ж, давайте поїхали. Вже почалось, мабуть, майбутнє. Не забувайте, не забудьте, воно вже рідним взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі. Не проміняйте неповторне, на своє серце у собі. Минає ронди і жеронди, минає славне і душне. Шукайте посмішку джабонди, вона ніколи не мене. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня. Вечірню покорі жаринку, шляхетну і на тіп коня. Старайте в постіху вагона, невідворотності зникань, як арфеївська Мадонна, у вічі дивіться і там. Дорогу спорту і синтетики, людей велика ясната, нехай він дітні пальці етики, дорнуть вам серце і уста. Давайте заспіваємо. Нам народження, вітаємо вас. Нам народження, вітаємо вас. Нам народження, вітаємо вас. Давайте підтримаємо. Так, круто, ну що, поїхали. 3, 2, 1, ми в прямому ефірі. Нам народження, вітаємо вас. Нам народження, вітаємо вас. Нам народження, вітаємо вас. Супер! Ви молодці, гарно попрацювали, дійсно з вами зробили класну справу. А тепер інтерв'ю, хто бажає?